брав безпосередню участь у військових компаніях в Іраку, в Афганістані та інших. Будучи у регіоні, працював поліцейським. Дорогі брати і сестри, дорогі брате нашого героя Деніеля, брате Томасе, дорогі священники, ми збираємося сьогодні в кафедральному соборі, щоб віддати вдячність Богові за дар життя Даниїла, громадянина Сполучених Штатів Америки, який прибув в нашу країну, щоб захищати її від нашого ворога, який вже майже рік нас жорстоко вбиває. Дякуємо Богові за його відвагу, за свідчення його праведності, за його віру. 31 січня у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії парафіяльна спільнота і громада міста попрощалися із американським добровольцем та новітнім героєм України Деніел Вітні Свіфт. Загинув 19 січня, захищаючи Україну від російських загарбників. Він бився у складі Інтернаціонального легіону і був відзначений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Святу месу та чин похорону звершив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава. Деніел Вітні Свіфт був ревним католиком, зразковим сім'янином та свідомим громадянином. У рідному Орегоні він працював поліцейським, служив у спецпідрозділі морських котиків американської армії, брав участь у місіях в Іраку та Афганістані. У нього залишилися дружина і четверо дітей. Попрощатися із героєм, який віддав своє життя за Україну, прийшли парафіяни катедри, містяни, священники та побратими з війська. Десятки людей стояли на колінах вздовж дороги біля катедри, віддаючи шану мужньому воїну.